Зранку у Запоріжжі містяни нарахували щонайменше 12 вибухів. Російські терористи знову гатили по цивільній інфраструктурі. Після ранкових прильотів у Запоріжжі частково зникло світло та у деяких місцях не працюють світлофори. А вже на наступному перехресті світлофор працює. До раптового зникнення світла у місті вже призвичайилися. Магазини, у яких немає електрики, відпускають товар за готівку, як от у цій хлібній крамничці. Ні, світла немає. Сьогодні ж екстрене відключення, тому у нас немає ні світла, ні кави. Як працювали? Ну, важко, без світла. Як зараз можна? Записуємо. Ага, і потім? А потім в комп'ютер все вбиваємо. А зараз, якщо там карткою розрахуватися, таке? На жаль, тільки за гроші. Та зняти готівку не проблема. Довелося пройти лише один квартал. У черзі до банкомату не більше 3 людей. Я знаю просто за цей банкомат, він завжди, навіть коли, якщо щось случається, завжди тут можна зняти. Він працює практично все время. Я одразу знайшов, тому що знаю, куди треба їхати, і приїхав сюди. Чимало людей прийшли до пунктів незламності, щоб скористатися інтернетом. Я студент. І прийшли тут. Здати завдання. Якщо не сказати, що за завдання? Контрольний. Кінець семестру. Інші завітали підзарядити телефони та зігрітися. Дуже удобно, я вам скажу. Головне, що є можливість зарядити телефон, тепло. В принципі, ну, більш-менш безпечно, да. Даже. І уютно. Тут вообще как хорошее место. Так что да, їм спасибо. Постарались. У нас сьогодні було порядка 111 людей під час тривоги. Звичайно, люди приходять спочатку як у укриття, щоб пересидіти тривогу, але коли це довгий час триває, то люди користуються і зарядним пристроєм, і просять зробити чай, каву, ще якісь там додаткові послуги, у нас тепло. У Запоріжжі діють екстрені графіки відключень. Містян закликають економно споживати електрику, аби фахівці могли якнайшвидше подолати наслідки терористичної атаки рашистів. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».